Вітаю! Ефір телеканалу «Віта» продовжує програма «На часі». За кілька днів в Україні відбудуться позачергові президентські вибори. Як до них підготувалися і чи готується щось безпосередньо на 25 травня? Про це сьогодні говоримо із гостями нашої студії. Це Владислав Телень, голова обласного відділення Комітету виборців України. Добрий вечір. Та Наталія Величко, координатор кампанії спостереження громадянської мережі «Опора». Доброго вечора. Панове, вітаю. Сподіваюсь на конструктивну розмову. Ну і, власне, дійсно, за кілька днів президентська передвиборча кампанія завершується. Я розумію, що, можливо, буде другий тур, вона продовжиться, але це буде трошки згодом. Як би ви оцінили цю передвиборчу кампанію, яка в Україні, можна сказати, вже пройшла? Тобто, за десятибальною шкалою, одиниця найгірше, десятка найкраще. Можливо, пані Наталя, з вас почнемо. Давати оцінку по шкалі. Скажімо так, що громадянська мережа «Опора» Вінницькій області спостерігає, веде довготермінове спостереження. В Вінниці працює в Вінницькій області 5 довготермінових спостерігачів з березня місяця. Ми слідкуємо за різними процесами від формування окружних виборчих дільниць до від ОВК до ДВК за перебігом виборчої кампанії. Наразі можна сказати, що створені всі відповідні правові і організаційні умови для того, щоб вибори відбулись. В Вінницькій області. Ті порушення, які зафіксовані, вони не впливають на день виборів і на виборчий процес. Знаєте, які це конкретно порушення? Що це було? Можна так, найсерйозніше, можливо, на даний момент? Найбільше порушення, які зафіксовані в місті Вінниці, в Вінницькій області, це порушення правил виборчої агітації, це псування агітаційних матеріалів, білбордів, палаток, це розповсюдження чорного піару. І можна відзначити, що не зменшується кількість замовних матеріалів в засобах масової інформації. Ну, наскільки розумію, все це було і протягом інших виборів, президентських, і парламентських. Але якщо порівнювати, можливо, да, більше-менше стало цього? Ну, не можна порівнювати в кількості, тому що менше кандидатів, ще менше кандидатів ведуть активну агітаційну кампанію. От більшість цієї агітаційної кампанії ведеться в самому місті Вінниці, відповідно, порушень зафіксованих таких по кількості менше. Пане Владиславе, перед ефіром ви говорили про те, що можна сказати, практично зразкова кампанія. Я хотел бы сказать, что любая кампания имеет несколько составляющих и нескольких участников, поскольку мы все говорим о субъектах избирательного процесса. Есть субъект — это избирательные комиссии, которые наконец уже сформированы и начали свою работу. Хотя у нас вызывают обоснованное опасение день выборов, поскольку, мне кажется, из-за копеечной экономии Верховный Совет до нельзя ужал составы, особенно участковых избирательных комиссий. И реально 12 человек, если не все соберутся в день выборов, им тяжело будет провести, в соответствии с действующим законодательством, провести процесс голосования именно на участке на 5, мягко скажем. То есть так мало людей остается непосредственно для выдачи бюллетеней и работы со списками, что при той явке, которую нам обещают социологи, 70-75%, на участках могут быть просто толпы народа, которые будут недовольны, что им придется стоять в очередях. Это первый момент. А второй момент – все-таки уход с политического рынка одного из таких мощных заказчиков, как партия регионов, привел неожиданно к дефициту квалифицированных членов комиссии. Поскольку раньше, не секрет, что партия регионов давала несколько подань, у них была своя база, свои люди. И, в принципе, мы сталкиваемся с тем, что в комиссию пришли очень много новых людей, которые не имеют опыта и не имеют знаний, необходимых для работы в комиссии. А многие из них стали руководителями комиссии в первый раз, сразу. И поменять их просто не на кого. Поскольку вот эта скамейка запасных, даже у кандидатов, которые могли подать, полностью заполнили свои квоты по участковым комиссиям, даже у них нет уже запаса, исчерпан запасы, то есть они не могут дать квалифицированных людей. Это все приводит к тому, что возникают задержки с исполнением определенных процедур избирательных. То есть списки на участке попали с опозданием на день-два из-за того, что некоторые комиссии нужно было просто собирать. Опять же, возникают вопросы на участках, люди не могут, члены комиссии, квалифицированно пояснить, как можно и куда подать жалобу на список. То есть это делают сейчас консультанты, и у нас есть совместный проект «Опора» и КВУ. В рамках проекта БСЕ у нас совместный проект, и у нас буквально телефоны разрываются от консультаций людям, куда им пойти, что им делать, как им попасть обратно в список, если их там нет. Ну, третий момент. Кандидаты у нас какие-то такие несколько сонные, поскольку все сами могут сделать выводы, очень мало рекламы на улицах города, то есть как-то вообще практически нет ходоков от двери к дверям, хотя это самая такая вот форма агитации надежная.
И, в общем, и средства массовой информации в основном публикуют такие заказные материалы, которые можно отнести к джинсе. Тут я полностью согласен с Наташей, поскольку нет оригинальных материалов. То есть такое впечатление, что журналисты, которые пишут на политические темы, вот они тоже массово все ушли в отпуск, особенно в последнюю неделю перед выборами. То есть нету, вот мне как, скажем, потенциальному избирателю, мне не хватает аналитических материалов. А мне бы хотелось понять, вот чем один кандидат отличается от другого, да, это работа журналіста все-таки. Пане Владиславе, але ви говорили про те, що, скажімо так, слабкі в нас на даний момент виборчі дільниці, тобто чи це може якось вплинути на результати, маю на увазі, на дійсність результатів виборів? Тобто не дорахували, помилилися і таке інше? Ну, самый тяжелый процесс, даже не сам процесс голосования, а сам подсчет голосов и сдача вот этих мешков с избирательной документацией в окружную комиссию. И я хотел бы сказать, что в этом году есть такое новшество в законе о том, это по итогам 2012 года появилась такая норма, что если поступает жалоба в окружную комиссию на процесс транспортировки избирательной документации от участка до окружной комиссии, или, не дай бог, какой-то мешок будет поврежден в результате перевоза, то окружная комиссия обязана принять решение о пересчете голосов на этом участке. И в случае чего вот этот процесс может затянуть подсчет голосов не на часы, а на дни. Поскольку понятно, если комиссия что-то будет пересчитывать, она останавливает все остальные процессы, начинает считать эти бюллетени, нужно собрать всех членов участковой комиссии, и все это может значительно просто затянуть сам процесс. И мы с такими темпами можем узнать победителя не 26-го, а 27-го или 28-го, хотя очень этого не хочется. Ну, власне, є ще дещо, що впливає безпосередньо на результати голосування, бо виявлення людей, це фальсифікації. Пані Наталі, чи, можливо, на даний момент є у вас якась інформація з приводу того, що, можливо, готуються якісь фальсифікації? Ну, від наших спостерігачів такої інформації немає. Як правило, тенденції про те, що щось готується, є якісь списки, чи набирають агітаторів, чи щось такої інформації немає. Наприклад, якщо комусь запропонували прийняти участь у якихось фальсифікації, тих самих карусел, вони дуже розповсюджені під час виборів. Тобто, от що людині потрібно робити? Ну, що людині потрібно робити і як себе убезпечити? Тому що, можливо, навіть примус в навчальних закладах, на роботі. Куди звертатися? Примус. Я думаю, що ця виборча кампанія, яка відбувається зараз, вона особлива. Вона відбувається в особливих суспільно-політичних умовах, тому порівнювати її з якимись попередніми складно. Наприклад, якщо говорити про попередні вибори, ми часто говорили про використання адмінресурсу. Зараз цього немає, принаймні його не виявлено. Є якісь чутки про це, але немає підтверджених фактів. От, тому якось кампанія має трохи інше русло. Я думаю, що багато кількість, про те, що говорив Владислав, що розриваються гарячі лінії, велика кількість громадян хочуть взяти участь в голосуванні, велика кількість громадян хочуть працювати спостерігачами в день виборів, хочуть зберегти свій голос і запитують про те, що можна зробити. Тому я думаю, що день виборів, це неділя, це 25 травня, важливий як для виборців, так і для працівників, так і для членів виборчих комісій. Так, тому що Кожен виборець, який прийде на виборчу дільницю, бере відповідальність за долю країни. Так само члени дільничних виборчих комісій, які працюють цей день, ми знаємо, що були внесені зміни до закону про вибори президента України, і мінімальна кількість членів комісії зменшила до 9. Це значить, що, ну, звичайно, що виборчим комісіям буде працювати складно, тому що їх менше. З іншого боку, це відповідальність і самих кандидатів, які подавали кандидатури. Тому на даний момент вибори мають відбутись. Те, що ніхто не говорить про те, що це буде легко. Але умов для того, щоб ми дізналися результати виборів через 3 дні, я думаю, немає. Ну, але знову ж таки, вибори відбудуться, але в яких умовах? Тобто, чи можна сказати, що вони відбудуться у нас спокійно, тому що Вінниця традиційно толерантне місто вважається? Чи все ж таки виправдані ті чутки, які нині ходять містом, про те, що працює ціла група диверсантів, які вже нишпорять якісь списки роблять, і таке інше, навіть провокації можливі на виборчих дільницях? Щодо цього є якась підтверджена інформація? Ну, знаєте, в этот раз наша організація зробила упор основної, навіть не стільки на наблюдення за виборами, сколько на подготовке всех участников избирательного процесса к работе, ну, мягко скажем, в новых условиях. То есть мы вместе с Центральной избирательной комиссией и с Международной фундацией выборчих систем IFES провели тренинги, которыми охватили все окружные и участковые избирательные комиссии. Мы провели, скажем, тренинги, и они продолжаются для сотрудников милиции, как им поступать и что им делать в этой ситуации, особенно когда их остается значительно меньше, чем обычно.
ну, в силу тех событий, которые происходят на востоке Украины, самые боеспособные части все-таки участвуют в антитеррористической операции. И милиции меньше. И значит, у них каждый боец на счету. И мы провели и для областного, и для городского, и для некоторых районных отделений милиции тренинги, объяснили им новшества в законе. Поскольку основные новшества, особенно что касается перевозки избирательной документации, они непосредственные участники. Они самые, вот это как раз они в этом принимают участие непосредственно. И им важно знать, что зависит от них и за что они отвечают конкретно. Следующий этап, который мы разработали вместе с общественным формированием по охране порядка, разработали систему работы в день выборов, созданы мобильной группой, которые будут в рамках определенных районов курсировать и смотреть, что творится рядом с участками. Поскольку милиции мало, и они будут в основном охранять именно избирательные участки внутри. Да? Они будут охранять порядок, скажем, в помещениях. А кто будет на улице, уже не столько можно уделить милиции внимания уличным событиям. Поэтому к этому привлечены и самооборона, и громадское формирование «Гепард», и «Автомайдан», и «Веломайдан», и «Казаки». То есть все, кто хочет в этом принимать участие, все разработаны специальные планы для того, чтобы максимальное количество людей привлечь к охране общественного порядка именно на улицах. Поскольку многие нарушения и многие возможные технологии как зарождаются и работают в основном на улице. То есть то, что там происходит на избирательном участке, это вершина маленького айсберга. А вся подготовка и, скажем, и расчеты, и передача денег, и бюллетени, и все это все происходит за пределами избирательного участка, как правило. И нам нужно понимать, что творится, что будет твориться 25 мая за пределами избирательных участков, что будет на их подступах твориться. Ну, мы были с вами свидетелями в 2012 году, эти толпы спортсменов, которые курсировали от участка к участку и оказывали психологическое давление на комиссии. Конечно, в этот раз мы думаем, что такого не произойдет, но готовы, в принципе, мы к этому готовы, планы разработаны, люди готовы, научены, как им действовать, что им делать. И возвращаясь к вопросу, если человеку предлагают деньги за нарушение закона, что ему делать? Поднимает трубку и звонит 102. Самое нормальное решение проблемы. Ему идти никуда не надо, ему нужно просто сказать, милиция знает, что с этим всем делать, она отреагирует милиция, отреагирует прокуратура, отреагируют следующие правоохранительные органы. Все, позвоните. Проблема-то в чем? Вы знаете, мы говорим много о технологиях, и такой технологии распространенная, как карусели. Но ведь те люди, которые этим занимаются, они тоже проходят специальные тренинги, психологические тренинги, организационные тренинги. И, как правило, вот они умеют так расположить себя человека, что даже если человек отказывает вербовщику, он не идет об этом сообщать. То есть утечка информации – это буквально там десятые, сотые доли процента, к сожалению. То есть наши люди должны научиться реагировать на нарушение закона. Не только говорить, ну ладно, я отказался нарушать, значит, свой общественный долг выполнил. Нет, ты не выполнил свой долг. Ты должен проинформировать правоохранительные органы об этом, для того, чтобы эту попытку уже можно было пресечь. Чи, можливо, інші не стали жертвами, да? Да. А, дійсно, якщо говорити про фальсифікації, про людей, які організовують, і, можливо, стають учасниками фальсифікації, яке покарання передбачено згідно закону на сьогодні за фальсифікації на виборах? В Кримінальному кодексі України є стаття 158, яка достатньо реальні строки від 3 до 5 до 7 років за винос бюллетеня, за нарушення тайної волеизъявления граждан, за препятствие человеку в волеизъявлении. То есть там очень реальные сроки и криминальная ответственность. Это не административная. То есть там можно реально сесть в тюрьму за это. И поэтому я бы хотел, чтобы наши люди, ну как бы после этих всех известных событий, после того, как народ сплотился и, скажем, ну смог поменять власть, то есть должны теперь в себе поменять вот это отношение к нарушению закона. Нельзя проходить мимо. Нужно реагировать не только «я отказался, значит я герой». Нет. Ты герой, когда ты поставил в известность об этом в соответствующей инстанции, и они эту попытку смогли пресечь на корню и выявить тех людей, которые этим занимаются. Знову ж таки, якщо ми говоримо про вибори, якщо людина не знайшла у своїй поштовій скринці запрошення на вибори, чи можна говорити про те, що в списках немає, чи, власне, це, можливо, якась помилка, все ж таки на виборчій дільниці потрібно йти, голосувати, тому що там в списках вона може бути? Ну, так, можливо, так, це да. Більше пов'язано з тим, що виборці мають знати про свої права і обов'язки, і до 19 числа можна було себе і перевірити, і внести зміни, і змінити місце тимчасового голосування. По цьому пункту можна відмітити вдалу співпрацю громадських організацій з засобами масової інформації. Для прикладу, місто Київ, якому на початок травня змінило місце голосування всього 70 осіб. На сьогоднішній день змінилось більше 20 тисяч. За два тижні це було зроблено. Був, ну, відповідно, що інформувались в соціальних мережах, був знятий ролик, його показували центральні канали телебачення, «П'ятий канал», «УТ-1».
От і ми бачили черги, які відбувалися в Києві. Наші спостерігачі теж проходили цю процедуру, відслідковували, як це відбувалося в Вінниці. В Вінниці теж були черги, але можу сказати, що я особисто проходила цю процедуру. Ну, процес написання заяви і займав не більше 3 хвилин. Оце показує те, що спостерігачі можуть скористатися своїми правами. Ну, від огляду на те, що ви сказали, чи можна говорити, що під час цієї передвиборчої кампанії сам електорат, самі виборці набагато активнішими є? Тобто це як революція, маємо завдячувати революції, чи як? Ну, тут можна, наверное, говорити о нескольких вещах. И о том, что вы говорили, если человек не нашел в своем почтовом ящике уведомления, это может говорить о разных вещах. О том, что его нет в списке. О том, что участковая избирательная комиссия, на которую были возложены эти обязанности, халатно отнеслась к своим обязанностям и просто это не принесла. Или его вытащили из почтового ящика. В принципе, легко себя проверить, не выходя из дома. Если есть интернет, можно на сайте Центральной избирательной комиссии проверить себя в любой, по всей Украине. Да, проверить, есть ли в списке или нет. Но, к сожалению, если вас там нет, то завтра закрывается последнее окно. Завтра закрывается окно попасть в список через суд. Если завтра человек это не сделает, то все, в день выборов никаким образом в список попасть нельзя. Суды не будут принимать жалобы на списки, другие органы тем более, поскольку это уже все, процесс прекращен. Поэтому если уже сегодня вы проверили, вас там по какой-либо причине нет, то завтра можно обратиться в районный суд по месту прописки и попробовать восстановить свое право на голос. Да, если, ну, пока суды еще не очень сильно загружены. А что касается, вот Наташа привела статистику по Киеву, я могу сказать статистику по Виннице. За эти несколько недель наш отдел Винницкий местный около 3000 людей обратился. И самая популярная, скажем, процедура была, это было изменение места голосования. Ее прошло более там 1000 человек. То есть по сравнению с предыдущими годами, когда это были сотни людей, и стали тысячи, можно говорить о том, что люди стали более серьезно относиться к своему праву избирать. Тобто це гарний, це позитив? Да. Ну і, власне, дійсно, ще одна тема, яка, думаю, турбує усю Україну, Вінниччан, зокрема, це ситуація, яка нині склалася на Сході. На Сході, власне, теж мають відбутися вибори, але дійсно до вас надходиться інформація, і що стосовно східних районів України. Наскільки там є пристрого, що вибори там не відбудуться? І якщо вони там не відбудуться, не знаю, в кількох населених пунктів, в одному населеному пункті, чи можна буде вважати, що вибори є легітимними і дійсними? І президент дійсно легітимно всенародно обраний? Ну, пару недель тому назад в своем интервью господин Нахендовский, это глава Центральной избирательной комиссии Украины, сказал, что для того, чтобы мы получили президента, выборы можно провести на одном участке на Печерском холме. В них примут участие 3 человека, 2 за одного, 1 за другого, и мы получим президента. Но это утрировано в силу того, что по нашему действующему законодательству нельзя признать недействительные выборы в масштабах всей Украины. Это можно сделать в масштабах одного участка. Даже в округе нельзя признать результаты несостоявшимися, выборы несостоявшимися. Что касается Востока, это вообще больная тема, поскольку и наши, и Наташины коллеги работают в этих непростых условиях на Восточной Украине, и в их адрес поступают угрозы, и они, скажем, находятся под психологическим, а иногда даже под физическим давлением. Я хочу сказать, что я уверен, что частично и в Луганской, и в Донецкой области выборы пройдут. Да, может быть, не во всех населенных пунктах, не на всех участках, но выборы пройдут, и президент, которого мы изберем 25 числа или 15 июня, если будет второй тур, он будет легитимный для всего цивилизованного человечества, он будет легитимный в любом случае, даже если там какие-то 20, 30, 100 участков в Донецкой области или Луганской не откроются и не смогут пройти выборы. Наталя, маємо буквально 1 хвилину, але дійсно, якщо говорити про Схід, про ваших колег, я думаю, ви знаєте інформацію, яка там нині, яка ситуація на Сході нині. Дійсно, чи можна говорити, що люди, які будуть приймати безпосередню участь у виборчому процесі, вони захищені чи ні? Ну, питання в тому, що додаткові заходи безпеки, забезпечення ведуться, і на даний момент там із 22 окружних комісій в Донецькій області 10 повністю виконали процедуру, в Луганській тільки одна по формуванню дільничних виборчих комісій. От тому процес ведеться, додаткові заходи безпеки вводяться, тому сподіваємось на те, що день виборів пройде, ну, якщо не спокійно, то... Ну, хоча б мирно. Мирно, так. Але я розумію, що у Вінницькій області дійсно є всі передумови думати, що саме таким чином, мирно, спокійно, без провокацій, фальсифікацій, вибори мають відбутися. Ми дуже сильно на це сподіваємося. Ну, 25 травня покаже. Дякую вам, шановні, за спілкування. Нагадаю, що у нас сьогодні у студії були Владислав Телень, це голова обласного відділення Комітету виборців України в Вінницькій області, а також пані Наталя Величко, яка є координатором кампанії спостереження громадянської мережі «Опора». Панове, дякую за спілкування. Нашим глядачам дякую за увагу. На все добре. Залишайтеся з нами, ще побачимось.